Ворона. Так ось цього, на цьому кондиціонері, на Ватошкіно, Валера, візьміть. Ну, що, вже видно на Ватошкіно? Ну, все, диви, як вона хорошо п'є водичку. О, бачиш? Трубочка. Опа! О, як туди засовує. Тут ще, якщо все із кагелі прилітає. Класно. Я тут проти. Насолоджується. У редакції вісника ворона облюбували труби від кондиціонерів, щоб напитися води. У спеку. Угу. Ага. Буває, як їх збирається більше, то вони ще й б'ються за водопій. Дана, ця красавиця. Ось вже на тебе підбила. Так, да, дуже розумні. О, щас. Ось ця прилетить. Бачиш, та сидить і жде. Ага, жде. Так, ця полетіла. Ну, давай же.